Я вітаю усіх. Ви дивитеся інформаційний випуск новин станом на четвер, 9 лютого. Наші журналісти підготували для вас інформацію про наступні події краю. Міська сесія. Ухвалені рішення. Будинок культури. Залишились без даху. Сміттєва проблема. Утилізація відходів. Навчання копів. Збори поліцейських. Допомога військовим. Вручення. Голова Верховної Ради Андрій Парубій ініціював зміни до парламенту, за якими засідання парламенту відбуватимуться тільки державною українською мовою. Проект закону 8 лютого оприлюднений на сайті Верховної Ради. Переклад виступів глав іноземних держав, парламентів, дипломатичних представництв та інших офіційних осіб іноземних держав та міжнародних організацій на державну мову у разі необхідності забезпечує апарат Верховної Ради України. Про це йдеться у проекті. Безвізовий режим для України набуде чинності 12 червня. Про це на своїй сторінці у соцмережі написав брюссельський кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Згідно з оцінками, візова лібералізація для Грузії набуде чинності 29 березня. Для України – 12 червня, пише він. Як повідомлялося, тріалог щодо візової лібералізації з Україною має розпочатися 28 лютого. Після завершення тріалогу за український безвіз має проголосувати Європарламент, а після цього затвердити Рада ЄС. Кабмін хоче збільшити фінансування на дороги до 35 мільярдів гривень. Як зазначається, відповідних домовленостей було досягнуто під час наради за участі Володимира Гройсмана, голови НБУ Валерії Гонтаревої, міністра фінансів Олександра Данилюка, керівництва «Укравтодору» та народних депутатів. Внесли пропозицію про пошук нового інструменту для збільшення фінансування на будівництво доріг на 15 мільярдів гривень через репрофайлінг, який потрібно провести з Нацбанком, зазначив Гройсман. За його словами, такий механізм дасть можливість акумулювати на автодорожні роботи у 2,5 рази більше ресурсу, ніж це було минулого року. За словами прем'єр-міністра, це достатньо відчутний обсяг для країни. Держава одразу зітхне новою якістю доріг і, головне, логістика. Закарпатський обласний драматичний театр передали у комунальну власність Мукачева. Виділили земельні ділянки учасникам АТО. Більше 40 питань розглянули депутати Мукачевської міської ради на 23-й сесії 7-го скликання, якою була перша сесія Мукачевської міської ради у 2017-му, знає Анна Товт. Дорогий народ України! Вручили нагороди учасникам АТО та звання мати-героїня. Вісьмом жителькам міста Мукачева встановили розмір ставки податку на нерухоме майно, транспорт та акциз. З 1 січня 2017 року ставку транспортного податку у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль, з року випуску якого минуло не більше 5 років включно, та середньоринкова вартість якого становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати. Для пива, алкогольних напоїв, тютюнових виробів та промислових замінників тютюну з реалізації суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів ставка податку становить 5%, а ставка акцизного податку для нафтопродуктів з реалізації суб'єктів господарювання роздрібної торгівлі підакцизних товарів виключена. Проголосували депутати і за ряд земельних питань. Зокрема, виділили землі учасникам АТО в районі Івана Франка, збільшили фінансування допомоги хворим на фенілкетонурію, а новонароджені жителі міста отримували подарунки. Програма носить соціальний характер, передбачає придбання подарунків для всіх новонароджених мешканців міста Мукачева. Середня вартість подарунку 1044 гривні. Що стосується пільгових перевезень, обіцяють компенсувати видатки підприємцям, які перевозять пільговиків. Долучили до учасників програми суб'єктів підприємницької діяльності, що здійснюють пільгове перевезення громадян міста Мукачева. Вирішуватиме, надавати чи ні соціальну допомогу, сума якої складає більше 10 тисяч гривень мукачевцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, виконавчий комітет міської ради. Сума, яка надається людям більше ніж 10 тисяч гривень, ми виносимо на рішення виконавчого. Проголосували і за розвиток туристичної галузі Мукачева та фінансування програм з протидії злочинності. Призначили щомісячні стипендії кращим спортсменам та тренерам, а також внесли зміни до бюджету міста на 2017 рік. Також вирішили передати приміщення, де зараз знаходиться Народна рада Мукачевщини, Червоному Хресту. Ви особисто мені пообіцяли, що
економічні. Тому, думаю, так як там знаходиться багато речей волонтерських, які готуються до відправки на схід, чи є, скажімо так, доцільність, або хоча б запропонуйте громадські організації Народної ради якісь інші приміщення. 3 мільйони в рік на театр. Таке фінансування за кошти міського бюджету передбачено на Закарпатський обласний театр драми та комедії, який на сесії передали у комунальну власність міста. Передати без права відчуження будівлю за даною адресою на баланс відділу культури виконавчого комітету Мукачівської міської ради. До слова, ані це, ані ряд інших питань, які розглядалися на сесії останніми, не проходили ані профільні комісії, а також не були доведені до відома депутатів. На цьому наголосили окремі обранці. Виникають за ніч напередодні сесії. Ця бумажка, що здається, приходить в сесійну залу, навіть на напечатані назви цих питань, не то, що самі проєкт рішення, самі назви. Як ви пропонуєте, депутати повинні приймати рішення, якщо не дав, не знають, як вони називаються, очі їх не бачать. Наприкінці сесії депутати від фракції «Відродження» покинули сесійну залу. Шановний голова, ми теж саме зробили зауваження. Попри зауваження від депутатів з боку інших фракцій, питання про передачу театру в комунальну власність міста, затвердження структури і штату Мукачівської міської ради, про виведення з відділу архітектури, будівництва та комунальної власності, відділу архітектурно-будівельного контролю та інші питання більшістю таки розглянули та ухвалили. Наступного разу зберуться в березні. Рівень води у річці Тиса біля Чопа на українсько-угорському кордоні продовжує збільшуватися. Станом на 10.00 четверга висота паводкової хвилі досягла 9,5 метрів. До рівня руйнівного паводка 2001-го не вистачає 47 сантиметрів. Причина – на території сусідньої Угорщини, починаючи від міста Загоня аж до міста Токай, на річці утворився льодовий затор довжиною у понад 20 кілометрів, повідомляють водам. Затор підпирає водою суттєво зменшує пропускну спроможність ріки. Висота хвилі – одна із найбільших за останні 15 років. Наразі наші журналісти вивчають там ситуацію і більш детально про усе розкажуть у наших наступних випусках новин. До слова, загрози підтоплення Закарпаття немає. Дамби у Чопі надійні, сягають 12 метрів висоти. Однак в Угорщині у випадку нових опадів і формування однієї паводкової хвилі можливий вихід води з русла і підтоплення населених пунктів. Наразі угорські водники намагаються звільнити русло Тиси з допомогою криголамів. Закарпатські ж водники продовжують відкачувати насосними станціями воду із сільськогосподарських угідь в Ужгородському, Берхівському та Виноградівському районах. У Воловецькому селі Ялове у будинку культури впала частина стелі. Стара покрівля не витримала сильного снігопаду, який згодом перейшов у дощ. Відновити пошкоджений дах планують найближчим часом, а кошти на ремонтні роботи та будматеріали збираються виділити уже на найближчій сесії районної ради. Деталі у сюжеті. Ось така картина постала перед очима у завідувачки місцевого сільського клубу, коли вона повернулась на роботу з обіду. Частина стелі просто лежала на землі. То як це вже звалило, то й впало зразу, та й все. За якусь мить впало, та й. Через стелю зараз можна побачити небо, а ще уламки даху, які буквально звисають над головою. На щастя, обвал стався, коли в приміщенні нікого не було. На підлогу падали шматки стелі, дерев'яні дошки, а от цегляний дибохід досі тримається на напівзруйнованій конструкції. Окрім сільського клубу, у будівлі розміщений і фельдшерсько-акушерський пункт. На щастя, в цій частині споруди покрівля залишилася цілою. Був сильний снігопад, який перейшов потім в мокрий сніг і потім в дощ. І це все набракло, накисло, набралося ваги і завалилося, обвалилося, силова конструкція сама обвалилася. На ремонтні роботи піде не один десяток гривень, переконаний голова підполоздя. Сюди вже завезли дошки та найближчими днями почнуть відновлювати зруйнований дах. Дана будівля є власністю Підполозянської сільської ради, але передана в оренду та оперативне управління відділу культури і освіти Воловецької РДА. Нами складено акт, направлено лист на відділ культури і туризму. І 16 лютого буде сесія районної ради, де буде розглядатися питання про виділення коштів для усунення наслідків цієї проблеми.
Вивіз сміття та його утилізація – сьогодні актуальні проблеми. Нестача на Закарпатті полігонів, куди звозять побутові відходи, призводить до виникнення стихійних сміттєзвалищ. Окрім того, чимало людей викидають непотріб у річки, ліси, що призводить до забруднення навколишнього середовища та погіршення екологічної ситуації у краї. Як вирішують сміттєві питання на Міжгірщині, дізнавалася Ірина Ковальчук. Сміттєвих баків на узбіччях доріг чи у дворогосподарствах ми не побачили. Тож, куди викидають непотріб та відходи від життєдіяльності людини – питання до тамтешніх. На Міжгірщині завітали у кілька сіл. В основному на вулицях чисто. Стихійних сміттєзвалищ немає. Але подекуди на узбіччях можна побачити купи сміття. Турбує ставлення самого населення до цього, як то кажуть, відношення до сміття. Більшість. Якщо б люди то більш коректно це відносили до цієї проблеми, у нас би не було, не валялося сміття. Я так думаю, що того би не було. Тому що в мене самої теж є домашні відходи, як то кажуть, але збираємо у мішки. Нема одної суботи, прийде на другу суботу. І стараємося, щоб то, як ви кажете, не валялося, тому що річка в нас одна спільна. Її треба не тільки річка, а зовсім нашої околиці річки. Теж багато в нас приходить приїжджих туристів, які дивляться, і мені, наприклад, соромно. Розпитали місцевих, куди викидають сміття. Сміття в нас возять, сільрада цим все займається. То все організовано. Кожну суботу машина приходить, забирає. Так, в мішках і кожну суботу до 7 години біля, ну, є місто там, допустимо, там у центрі, з усіх зносами, машина приходить забирати. Вивозять. Так, може, раз у дві неділі машина буває, і то так не дуже забирають. Так сказати, що іменно забирають дуже, бо на мину забирають так. Коли машина може підійти, до куди доходить, там забирають. І все, а так більш-менш ліпше стало, як було раніше. Відвозять, ну куди, я не знаю точно. З трьох сіл Пилипець, Ростука та Подобовець, які відносяться до однієї сільської ради, сміття вивозять централізовано. У нас створене комунальне підприємство «Пилипець», так воно і називається. Працюють працівники набрані, директор, бухгалтера, все як положено. Тобто сплачують підприємці, підтримують тим, що добровільно сплачують за ключовий договор з цим комунальним підприємством. Ну і це теж свого боку вистачає на те, щоб заправляти автомобілі і вивозити сміття. Крім того, прийнята програма про благоустрій і відповідна сільська рада, там де не вистачає якихось коштів, переводить ці кошти на комунальне підприємство. Вивозиться сміття в цьому міжгірському районі тільки в наших трьох селах і плюс селище Міжгір'я. Вивозить сміття на полігон побутових відходів біля Міжгір'я. Полігон є в селищі Міжгір'я, який функціонує, має паспорт і має всі відповідні документи для роботи в законному порядку. Що стосується інших населених пунктів Міжгірщини, особливо віддалених, то тут є проблема. Ті населені, ті, що більш далеко розміщені, до прикладу, Колочава, тимчасово складують в себе, є в них там відведено місце, але є десь проблема з тим, щодо офіційної організації самого полігону, так як по нормативних документах, на жаль, гірська місцевість, і там досить складно знайти безпосереднє місце для того, щоб на рівні законодавства і екологічних норм, санітарних норм влаштувати полігон. І місцеві жителі, і чиновники розуміють, на Міжгірщині конче необхідний сміттєпереробний комплекс. Але наразі питання не вирішено. За минулий рік у Мін'юсті впровадили чимало реформ. Це і відкриття бюро безкоштовної вторинної допомоги, і можливість отримати потрібну інформацію в режимі онлайн, а також утілення пілотних проєктів. Утім, у поточному році також варто чекати на суттєві зміни. Більше про все у наступному сюжеті. Швидко, зручно і без зайвих клопотів. Тепер не потрібно вистоювати довжелезні черги, щоб вирішити свої справи в органах ДРАЦУ. Завдяки пілотному проекту громадяни мають можливість здійснити ті чи інші реєстраційні дії в режимі онлайн. І до того ж безкоштовно. Зміна прізвища, чи зміна імені, чи отримання повторного свідоцтва, а також може звернутися щодо
дати та можливості прийти у відповідний відділ ДРАЦ для проведення цієї реєстрації. Найцікавіше із таких проєктів, за словами Івана Алмашія, укладання шлюбу всього за добу. І в Ужгороді вже є пара, яка скористалася цією можливістю. Необхідно звернутися або до Ужгородського міського відділу ДРАЦ, або до головного територіального управління юстиції, тому що пілотний проєкт працює тільки по місту Ужгороду, але необхідно виходити з того, що в майбутньому, можливо, ми розширимо цей пілотний проєкт на всю область. Є хороша новина і для молодих спеціалістів, які бажають працювати на державній посаді. Наразі, згідно із законом, вимог щодо стажу роботи не існує. Є тільки конкурсний відбір, який заявник у разі незгоди із рішенням зможе оскаржити. Це відбувається в два етапи. Конкурси всі відкриті, тобто йде тестування, і потім наступний етап – це співбесіди. Бо будь-який момент, з яким особа не згідна, вона має право оскаржити це керівництву того чи іншого органу, до якого вона подає заяву на вступ, або через суд. Ще одна зміна стосується місць тримання під вартою чи відбування покарання громадян. Ті, де немає належних умов, ліквідують або переобладнають. Натомість за межами відповідних населених пунктів будуть побудовані нові. Більше сотні копів, бойова техніка, спецмашини. В Ужгороді поліцейські області зібралися на тактичні навчання. Вони удосконалювали навики, виконували оперативно-службові завдання в умовах ускладненої оперативної обстановки та масових заворушень. Як усе відбувалося, бачили наші журналісти. Тож подробиці – далі. Рівняюсь струнку, далі все озброєні, бронежилети, каски, навчальна зброя. Сіли в спецавто, колона правоохоронців рушила на місце проведення планових тактичних навчань. Більше сотні працівників ГУНП з усієї області відшліфовували професійні навички. Це навчання комплексні, багато цікавого, багато нового, багато всього, що треба для нас, для роботи, для співпраці, для колективу. Поліцейські відпрацювали тактику дій в нестандартних ситуаціях. Учасників поділили на підгрупи, чекали їх і практичні завдання. Зокрема, навчались надавати першу медичну допомогу. Освоювали навики порятунку людей з вогню. Хлопці справляються на відмінно, проходять навчання. Щось знають, щось не знають, іншого навчаються. Тому такі навчання практично необхідно проводити чим частіше. Дає можливість злагодити повністю всі підрозділи, дає можливість показати і відпрацювати всі навики. Відпрацювали поліцейські тактику дій під час затримання злочинців. Там так само переставляєш пістолет, права на коло лівої і робиш тут. Потім даєш команду. Ліву руку назад! Ліву руку назад! Після практичних навчань на учасників чекало відпрацювання відповідно до оперативного плану «Хвиля». Поліцейські вдосконалювали навики злагоджених дій, які необхідні для успішного виконання оперативно-службових завдань в умовах ускладненої оперативної обстановки та масових заворушень. Як поліцейські нашого краю, так і поліцейські всієї країни, їхній головний обов'язок – це захист прав і свобод громадянина. Тому наші навчання ні в коєму разі не націлені на розгін яких-то демонстрацій або мирних акцій. Ми навчаємося, тому що ми маємо навчатися, маємо вдосконалювати свої навики. А взагалі-то люди завжди мають право вийти на мітинг, а працівники поліції забезпечити правопорядок. Подібні навчання проводилися планово. Учасниками були представники різних відділів ГУНП – від поліцейських охорони до Нацгвардії. Метою завдань ставилося, щоб підрозділи Національної гвардії, підрозділи патрульної поліції війшли в взаємодію, щоб під час у разі дій ми могли виконувати одну задачу. Як результат, нові знання та вдосконалення дій в системі єдиної дислокації. До слова, підготовку поліцейських Закарпаття керівники оцінили на добре. Рахівчанин на ВАЗ збив 7-річну дівчинку, яка перебігала дорогу. Дитина отримала тілесні ушкодження і наразі перебуває у реанімації Рахівської районної лікарні. Правоохоронці встановили, що 36-річний водій автомобіля ВАЗ-2107
наїхав на дитину, яка перебігала дорогу у невстановленому місці. Дівчинку вже прооперували, стан потерпілої стабільний. Поліція ж розпочала за цим фактом кримінальне провадження за статтею 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Автомобіль помістили на штрафмайданчик Рахівської поліції, а обставини автопригоди з'ясовують слідчі. Штрафом у 17 тисяч гривень відбувся екс-працівник лісництва за хабарні рубки у лісі. Чоловіка визнали винним в отриманні неправомірної вигоди за обіцянку повпливати на членів комісії, які обстежували насадження фонду державного підприємства «Великоберезнянське лісогосподарство» щодо доцільності проведення у них суцільних санітарних рубок. За результатами розгляду суд погодився із доказами прокурора щодо вини обвинуваченого в інкримінованому йому злочині. Закарпатські митники вилучили в українця Рено повний цигарок. Під час проведення огляду транспортного засобу виявили приховані від митного контролю спеціально виготовлених тайниках 3,5 тисячі пачок сигарет із акцизною маркою «України». Наразі складено протокол про порушення митних правил. Дії громадянина кваліфіковано за частиною 1 статті 483 Митного кодексу України. В Угорщині затримали унікальну контрабанду. Коштовні скарби Урарту та Вавилону, що датуються 7-9 століттям до нашої ери. Артефакти перевозилися у вантажівці, яка належала 50-річному громадянину Туреччини. У багажі знайшли 14 старовинних римських золотих монет, а також майже сотню бронзових фігурних виробів. Фахівці визначили, що це предмети древніх археологічних знахідок з регіону Близького Сходу – асирійського, шумерського та перського походження. Оціночна вартість – понад 100 мільйонів форінтів. Ці цінні предмети в основному зі стародавньої держави Урарту. Нині це територія сучасної Туреччини і Вірменії. Господар вантажівки нібито мав перевезти їх до Польщі. Під час перевірки антикваріату виявили, що вони не були вкрадені із жодного музею або приватної колекції. Припускається, що їх було знайдено у результаті нелегальних археологічних розкопок. Через порушення усіх можливих норм в Ужгородському СІЗО більше не триматимуть довічників. Цього вимагає Закарпатська прокуратура. Результати останніх перевірок показали, що майже усі камери потребують капремонту, довгий час несправна каналізація, електромережі та вентиляція. Через дірявий дах у приміщення потрапляють опади, через що стіни постійно вухкі і вкриваються грибком. Через порушення протипожежних норм в установі 2 місяці тому сталася пожежа. Постраждали камери для тримання довічників. Наразі вони непридатні для використання. 9 довічників уже етапували до Чортківської установи виконання покарання номер 26. Однак в Ужгороді усе ще залишається 10 таких ув'язнених. Кожен 9-й українець останнім часом їздив нелегалом на заробітки. Такі дані соціологічної групи «Рейтинг». 77% упитаних їздили на сезонні роботи і лише 15% працювали на постійній основі. Кожен 3-й проводить на заробітках півроку, а кожен 5-й – кілька місяців. Перша трійка видів робіт, що виконують українці за кордоном – це будівництво та ремонт, сільськогосподарські роботи і роботи по дому. І близько 90% із числа опитаних зізнали, що задоволені розміром оплати праці за кордоном. Найпопулярнішою серед заробітчан є Польща. На другому місці – Росія, відтак Чехія та Німеччина, а також Італія. Прикордонникам Мукачівського загону 8 лютого передали обладнання для виявлення радіаційних матеріалів, знезаражування та дозиметрії від уряду Норвегії, загальна вартість якого близько 700 тисяч євро. На церемонії передачі був мій колега Євгеній Пасічник, який детальніше розповість усе у наступному сюжеті. 8 лютого в Мукачівському прикордонному загоні в рамках проекту міжнародної технічної допомоги охоронці українських рубежів отримали мобільний автоматизований комплекс для виявлення радіоактивних речовин і ядерних матеріалів, мобільний дезактиваційний комплекс, засоби індивідуального захисту, пошукові дозиметри-сигналізатори, індивідуальні дозиметри гамма-випромінення, спектрометри тощо. Для передачі обладнання від уряду Норвегії приїхав представник Норвезького агентства радіаційного захисту Норді. Сікехат Павло Тішаков. После 2014 года было принято решение правительством Норвегии о
перенести фокус вот этого плана действий с северо-запада России на Украину. И где-то 50% вот этого плана действий сейчас финансируют проекты в Украине. Это связано прежде всего с политической ситуацией после событий 2014 года. Також на заході були представники Міністерства економіки України, Державного агентства України з питань зони відчуження та виконавці проекту в Україні. Всі присутні наголосили на важливості втілення таких проектів в Україні. Під час вручення присутнім продемонстрували роботу обладнання. І тут от на табло висвічується, скільки секунд, скільки йому треба, щоб визначити, що це за радіоактивний матеріал тут знаходиться. У рамках проекту військовослужбовці Мукачівського загону отримали чимало потрібного, а головне – високоякісного обладнання. Це все стоїть в районі, все обладнання стоїть в районі 5 мільйонів норвежських крон, що зараз в районі 600-700 тисяч євро чи доларів, приблизно. Прикордонники сподіваються, що тісна співпраця у цьому напрямку між країнами триватиме і надалі. Ось таким було останнє повідомлення на сьогодні. А що ви побачите у часі п'ятниці, дивіться в анонсі. Вартість квитка, підвищення цін за проїзд, старт будівництва, теплоелектростанція, довгоочікуваний випускний, вручення дипломів. На цьому я ставлю крапку. Бережіть себе та своїх рідних. Я прощаюся із вами. У студії працювала Олександра Балух. До зустрічі.